Вітаю усіх глядачів 12-го каналу, які разом з нами по той бік екрану. Мене звати Наталка Коваль. Разом зі мною у студії отець Августин Запоточний і романах Луцького екзархату Української греко-католицької церкви. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Слава навіки! Зараз в людей насправді роїться дуже-дуже багато думок, питань про війну, і є дуже багато от справді запитань. І перше, що протягом останнього часу я чую, як обговорюють люди, вони ставлять питання «чому?». Чому це все почалося? Тому що ми десь, можливо, згрішили? Чи тому, що десь, можливо, були байдужими? Чи це від нас, в принципі, не залежало? І оце питання «чому?», воно зараз якесь таке стало більш постійніше. На початку війни ще про це мало говорили. Що ви можете про це сказати з такої християнської позиції? Ну, це питання, воно не нове. Це питання, людина завжди собі ставить це питання, коли виникають труднощі. Це ми мусимо це розуміти. Подивимося історію. Все, що починалося, людина шукає відповідей. Нас коли вчили в семінарії запитати себе, чи я ставлю правильне питання. Бо якщо чому, і там в нас є відповіді, що це або ми згрішили, або це вже такий час прийшов. Тому немає одної відповіді. Нас вчать завжди з духовної сторони дивитися, як вчить церква. Коли ми дивимося, як вчить церква, церква дивиться на, уважно дивиться на слова і вчинки Ісуса Христа. І тепер, чому Христос, щоб дати людству спасіння, бере тільки одинокий спосіб? Богослови, вони говорили також, що міг Христос по-інакшому людину спасти. Але саме ось такий хресної дороги – це є найближчий до мене. Бо тут це пов'язано також з гріхом. Ви дуже гарно сказали, що чи це пов'язано з гріхами. В певній мірі так. Але в певній мірі також і пов'язано зі свободою, також пов'язано з такою братерською любов'ю. І якщо так уважно подивитися на наше суспільство, світ завжди ставив питання, ким є Україна? Чи вона є нацією? Чи вона є, не знаю, чи є різниця між Заходом і Сходом? Вони ці питання десь там в повітрі літали. І сьогодні завдяки, я не кажу, що війна – це є добро. Війна ніколи не була добром. Війна в Святому Письмі завжди показується як Божий допуст. Божий допуст, щоб народ очистити, але так само народ сформувати, щоб він став Божим народом. А Божий народ – це той, який вчить довіряти Богові ці всі справи і зі свого служіння робити те, що є в їхніх силах, але також і не забувати, навіть цей сьогоднішній день, починати, як зараз виконувати своє завдання і своє служіння, починаючи від президента чи від глави нашої держави, від глави церкви, як оцей хрест, зараз який ми несемо, нести його дійсно з Богом. От тоді я вважаю, що щойно у Ісусі Христі ми можемо побачити, що не чому, а з ким я зараз цю ситуацію переживаю. Якщо дуже важливо подивитися, то нараз дуже багато паніки, дуже багато такого хаосу. Хоч зараз трішки люди заспокоїлися, вони зрозуміли, що ворог першими днями дуже сильно атакував панікою. Бо коли людина перебуває в паніці, це тільки початок. Але коли людина є розбита тою панікою, оце і є трагедія. Так само для народу. І ми побачили, що все ж таки є Бог з нами, Він дасть сили оці труднощі перенести. І зараз я би скоріше не ставив питання, чому, а з ким ми цей хрест несемо. Починаючи від глави держави, закінчуючи кожною людиною в нашому народі. Все-таки хочу, кажете, не ставили питання чому. Я, можливо, хочу його переформулювати. Під час Другої світової війни дуже часто говорили про те, що діти запитували, чому там, наприклад, помирають невинні люди, чому нам довелося переїхати. Бог – це любов, Бог нас не любить. Як відповісти на це дитині?
Тяжке питання. Воно просте питання, але насправді, чому тяжке? Тому що як дорослі речі пояснити дітям? І також, чи Бог зараз зі мною поїде туди за кордон? Поїде. Чи Бог буде зі мною? Ми бачимо нараз багато таких прикладів. Принаймні, я два бачив відео, як дитина сама з Запоріжжя, без батьків, мала одна тільки написаний номер телефону батьків, бо боялася, що вона загубить цей листочок. І вона через кордон перейшла, і там вже її тоді сконтактувалися волонтери з батьками, і що є все в порядку з цим хлопчиком. І питання, чи Бог піде зі мною? Є певні речі, де Бог не може діяти. Я зауважив, що відповідати злом на зло. Він не може, це якби його руки зв'язані. Але насправді він може діяти в інший спосіб. І я тим є руками, кожна людина є тими руками. І це важке питання, я не маю відповіді. Навіть цікаво би шукати з дітьми разом. Бо треба, щоб з дітьми знайти відповідь на це питання, треба зійти на їхній рівень, вчитися з ними думати. Я вже колись говорив нашим парафіянам про те, як я колись питався дітей, що то означає взяти свій хрест. І діти не мали відповіді. Дивлюся, тільки один маленький хлопчик, 5 років мав. Він каже, що взяти свій хрест – це ходити в садик. Ну, відповідь була дуже проста, і це є дитяча. І я переконаний, що Бог несе разом з тим хлопчиком, з його сім'єю той хрест. Але це нараз відповідь нам якби недостатньо нам цієї відповіді. Щойно пізніше, коли ми переживемо цю трагедію, що Бог був в кожній хвилині дуже близько біля мене. Ну, і ще, напевне, дуже важливо поставити собі питання, хто для мене є Бог у цій війні. Чи люблячий батько, як це дуже багато людей, наприклад, сприймає, чи навпаки той, я знаю, що люди так починають думати, хто нас, можливо, покинув у складній ситуації. Як боротися з такими думками? Як думати, що так воно не є? На перший погляд воно так і є. На перший погляд так і є. Колись ми якось роздумували в семінарі, була така дискусія між нами, студентами, і професор запитав нас, чому Христос сказав саме оці слова, що «Боже, Боже, чому ти мене покинув?» Це фактично такий, я не знаю, як це пояснити, парадокс, як Бог сам себе може покинути. Мусимо зрозуміти, до кого скеровані ці слова, саме ось ці, а не інакші. Коли Христос бере нашу природу, то Він іде зі мною цей шлях. І буде в нас таке відчуття, що Бог мене покинув. Особливо зараз, тепер, коли є оця... Це велика трагедія. Ми зараз навіть не усвідомлюємо, які в нас буде мати наслідки. Навіть якщо так і буде, то Христос намагається мені донести, що навіть як буде таке відчуття, то я з тобою все одно залишуся в тому житті. Тому церква завжди звертає увагу, щоб будувати стосунки саме з Ісусом Христом, бо Він є тим ключем, чи тими дверима, чи тою дорогою, чи тою правдою, яка мені дає розуміння, що я зараз перебуваю у спокусі дуже великого такого калібру. Що, бо хто це говорить? Це спокуса. Що ти зараз сам. Дорогі браті і сестри, дуже просто це перевірити. Вклякніть і почніть молитися, як саме? Не тими навченими молитвами, що ми молимося, а розкажіть про Бога, про свій біль, про свою втрату, про свою трагедію. Все-все розкажіть і дайте йому, щоб він пив ту чашу разом з вами. Чашу отого терпіння, отої війни. Це легко говорити, але повірте, ви побачите, що це була спокуса, що ні людина на перший погляд виглядає, що вона лишається сама, на другий погляд це є спокуса, яка відходить завдяки молитві, але справжній молитві. І тоді помоліться Отче наш, чи Богородице Діво, ті тексти, які ми звикли молитися в храмі. Але за ким перед тим, то скажіть за свій біль і дозвольте, щоб Христос ту чашу разом з вами терпіння випив.
Власне, у мене одне з питань було, як правильно молитися, наскільки це можливо правильно в цьому розумінні і в цьому ключі. Ви пояснили, що варто все-таки розповісти, поділитися болем. Однозначно. Як розуміти, що чи можна якось зрозуміти, можливо, внутрішньо, що ти робиш це якісно? Коли ти позбавляєшся болю, це є для тебе тим дзвіночком, що це правильно, що ти на правильному шляху у молитві? Бо ми розуміємо, що є люди, які, як тільки почала війна, коли ми дізналися, що війна, я впевнена, що дуже багато українців почали молитися, навіть тих, хто того раніше не робив. І як розуміти, дозувати це, чи тут немає, чи це тільки внутрішньо до себе потрібно прислухатися? Молитва – це не тільки емоція, це спілкування осіб. Так як ми зараз ми спілкуємося разом, і ми намагаємося знайти відповіді. Я думаю, що на даний момент немає якогось правильного взірця. Один, що тільки орієнтир може бути, не бояться з Богом побути так, як є. І також розуміти, що Бог готовий слухати кожну людину. Ми не раз думаємо, що Бог всемогутній – це якби раз, і Він все може дати. Всемогутність Божа полягає не на цьому. Вона полягає на тому, що Бог має час послухати кожну людину і дати їй те, чого вона потребує в даний момент. Бо ми не можемо слухати багатьох людей. Ми можемо слухати одну людину, коли хочемо поспілкуватися з кимось іншим, то ми кажемо, чекай, я зрозумів, що ти намагався мені пояснити. Насправді всемогутність Божа полягає, і цей зв'язок, який ми будуємо, чи спілкування, яке ми будуємо з Богом, то, власне, є молитва. Я не знаю, але мені здається, що треба просто поговорити з Богом так, як є. І це робити часто. День починається, починати це з Богом говорити. Зараз мене чекають оці завдання, оці перечислити. Хтось сказав, а навіщо це перечисляти? І Бог хіба не знає? Знає, але це для того є перечисляння, щоб я Бога опустив усі ті справи, попросив благословення. На що? Щоб робити те, що є в моїх силах. А те, що Боже, хай Бог провадить, навіть сьогоднішня зустріч. Я дуже дякую Богові, що є така можливість поспілкуватися з вами на ці теми. І моє завдання, що попросити Бога благословення на цю зустріч, щоб я від себе виконав те завдання. Але все далі, яке це слово з цієї студії полетить у світ, то хай Бог несе це слово до цих людей, які особливо потребують такого підкріплення, сили. І тому я раджу вас розчароване серце, розбите серце, ви все одно відкриєте це серце, щоб Бог війшов і зцілював, давав силу. І ви побачите, прийдуть чесноти. Передусім це мужність полягає на тому, що я не є сам зараз в цій проблемі. Потім так само прийде мудрість, що ми недооцінювали молитву ще таку, як є. Ми думали, що Богові треба не знати, якими словами Бога переконувати, чи Богові щось розказувати, щоб була молитва вислухана. Ми нараз чуємо, от помоліться цю молитву скільки раз, і буде вам щастя. Це не є християнство. Це так не працює. Це як таблетка в цьому. Насправді, Бог, за ким, каже Святе Письмо, за ким я почну до нього щось звертатися, він вже знає, що мені дати. Але ми намагаємося переконати Бога, що оцей план мій, який я хочу у нього випустити, він ідеальний. Ні. Бога є набагато простіший план і набагато кращий. Бо мені не треба ж дуже усердно думати, що тут говорити. Мені важливо тільки передати інформацію, що Бог є з нами, і, незважаючи на те все, все одно моліться так, як є, так, як у вас на серці, і впускайте Бога в всі ці справи. Як боротися з злістю і ненавидь? От реально ненависть зараз є. Як з тим боротися? Як зробити так, аби це покинуло серце людей? Ну, я чомусь відчував, що це буде питання. Я вже підготував лікарство. Катехизм католицької церкви дуже просто говорить, що в нас, в людини, є такі потяги, чи пориви, пристрасті. І він перечисляє, що це за пориви, що це за пристрасті. Ну, першим таким поривом, це, звісно, це любов.
Але цікаво, за любов'ю йде наступний порив. Це, я думаю, що для когось буде відкриття, а може не відкриття, це ненависть. Потім є бажання у людини, це таке прагнення бажанням. Так? За бажанням йде страх. Є радість, є також смуток, ну і так само гнів. Що говорить катехизм? Що вони самі по собі вони є ні морально ні добрими, ні злими. Навіть любов не є ні доброю, ні злою? Абсолютно. І він пояснює, що він саме пояснює? Він пояснює, куди ми скеруємо, як ми використаємо свій розум і свою волю, бо розум ми пізнаємо вартість. Бо, наприклад, любов. Любов, коли егоїстична, то вона є яка? Теж не зовсім добра. Це легко кажучи. Вона навпаки, вона викривляє. Наприклад, любов до влади. Любов загарбати те, що не моє. Воно автоматично робить агресором. І тому розум має пізнавати. І ми потребуємо до цих поривів, цих таких схильностей в людині, ми потребуємо чесноти. І є богословські чесноти, віра, надія, любові, і так само є моральні чесноти, мужність, справедливість, мудрість і поміркованість. Вони завжди нам дають орієнтири, щоб розпізнати. І сама ненависть чи сам гнів, треба приглядатися, куди я його скеровую. Бо переважно, коли ми бачимо якусь кривду, ми скеровуємо його на помсту. І це є недобре. Бо помста, вона завжди, я не знаю, вона так, вона може знищити ту людину, на кого скерована ця помста, але й нищить мене, бо помста, вона має сам характер руйнівний. Як тоді ну, керувати своїм гнівом чи своєю ненавистю? Це теж треба впустити Бога і дати, хай він це попровадить. Хай він попровадить моїм гнівом. І навіть в Старому Завіті, навіть Ісус Христос гнівався. Гнівався на що? Що зараз діється несправедливість. Діється, людина стає на таку дорогу, яка веде людину до прокляття. Вбиває людина в собі життя. І людина не покликана до цього. Людина... І тому сама ненависть чи самий гнів, я вважаю, що це, знаєте, як паливо. Це якби тільки сама можливість. І тепер, коли ми залиємо це паливо в автомобіль, воно завжди буде добром. Ну, звісно, як ми цей автомобіль використовуємо. Але якщо паливо стоїть просто в бочці, і ми туди підпалимо і кинемо сірничок, і ми самі розуміємо, які будуть наслідки цього всього. Легко це говорити, коли не зачіпає біль мене, коли не є зруйнована моя хата. Це легко говорити. Легко говорити, коли не загинула моя дружина, моя дитина. Легко говорити, не знаю, коли війна мене не зачіпає. Це дуже легко говорити. І тому я розумію цих людей, коли гнів виникає, це тільки так, знаєте, теоретично. Ми, священники, часто зустрічаємося з людьми, коли є похорон. Я одного разу мав такий похорон, він мене просто вибив. Померла така людина, яку я добре знав, вона померла досить молодою, було онко. Лишилася в неї мама старенька. І я спочатку, кажуть, померла жінка, треба піти на похорон. Я думаю, хто ж то такий молодий помер? Нікого не чув, прийшли якісь незнайомі люди. Я їду з ними, щоб помолитися, парастас. І ми їдемо дорогою, і тут до мене доходить, хто це. Бо я знав, що вона вже довгий час хворіє. Я чую, знаєте, це все тут. Це є природні такі речі, коли людину емоції накривають. І знаєте, і нас учили, що треба щось розрадити, щось треба пояснити. Але є такі речі, що просто треба людину обняти і плакати разом з нею. Так ми можемо, це нормально, це природній стан людини. Так ми можемо, не знаю, напевне, найкраще підтримати людину в даний момент. Бо її біда – це моя біда. Це мені здається дуже важливо, бо коли в мене стається біда, і хтось приходить і мене обнімає, підтримує, і цим виявляється, що я не є сам в тій біді. Інше питання. Чи можемо ми, знаючи, що от ви кажете самі, що нехай це мене не зачіпає, але якщо це мене таки зачепило, чи можемо ми виправдати тоді ворога?
чи можна виправдати те зло, яке він чинить? Чи навпаки, нам Бог дає побачити, що от є зло, і так чинити не варто? Як це відбувається? А виправдати, як ви маєте на увазі? Ну, тобто, що, можливо, він це робить там, не зі злості, з незнання, чи як ми говоримо зараз про росіян дуже багато, що ж вони не знають, що насправді відбувається. В них ж по телевізорі протягом 25 років показують зовсім іншу реальність. Чи можемо ми їх тоді виправдати? Чи можемо ми виправдати людей, які от дійсно думають, що ж вони йдуть там звільняти на їхню позицію, думку? Чи має бути в цьому виправдання? Чи можемо, в принципі, виправдати людину, яка вбила? Добре питання, але воно дуже загальне. Тут в одному питанні фактично, я би поділив це питання на такі, знаєте, декілька таких частин. Це стосується конкретно військових і стосується головного командуючого російської армії. Це стосується одна ділянка. Тепер стосується самого населення. Так? Серед того населення є завжди інтелігенція, є бізнес, є також прості люди, які живуть таким пересічним життям. Це вони теж три різні, як мінімум, категорії. Потім так само тут ви згадали дуже гарно за телебачення. Вони теж несуть відповідальність. І досить велику несуть вони відповідальність. І від телебачення дуже багато залежить, яку вони роль будуть відігравати. Одне, що виправдання невеличке, дуже мінімальне можна покласти, чи це вони роблять під тиском, чи без тиску. Але і це, воно таке геть мінімальне, таке позорне оправдання. Чому? Тому що чомусь хтось втрачає роботу. Чому? Тому що він не хоче продавати свою совість. А хтось не втрачає роботу, і він цю неправдиву інформацію передає з телеекранів багатьом людям як правду, і вони в це вірять. Хоча нараз люди, знаєте, ну, легше, інакше скажу, ну, краще слухати солодку брехню, воно якось приємніше, ніж почути гірку правду. Бо правда, вона завжди лікує, вона завжди зцілює. І тепер, хто бере зброю, якщо ми починаємо від самих військових, хто бере зброю і йде воювати? Очевидно, це залежить від різної свідомості того знання, яке їм подають. То мені здається, що найкращий спосіб у військових, коли вони розуміють, що вони зараз є агресорами, це просто скласти зброю. І навіть я дивився, люди їм пояснювали, що тут не треба нікого рятувати. Ви розумієте, що ви є агресор, що у вас в очах вбивство, що ви несете в очах смерть. А вони, там один такий мудрий каже, ми коли вернемося назад, це буде як дезертирство. Ох, яка це фальшива побожність. Вбивати людей – це нормально. А коли він робить, дезертує, інакше скажу, він не дезертує, а коли він складає зброю чи вертається, бо він не хоче вбивати, то це сприймається дезертирство. Це просто мені оці слова нагадали Ісуса Христа, що відсіджуємо комара, а ковтаємо верблюда. Але ми все одно відходимо від теми. І тому, бачите, завжди Бог буде судити людину по совісті, наскільки вона була свідома, і наскільки вона робила добровільно оці речі. Про добровільність тут годі сказати, але все одно на тому й полягає чеснота мужності, що людина знаходить собі силу і сказати, вибачте, будь ласка, але це вбивство. І жодне оправдання немає. І за це треба понести відповідальність. Це є мужність. Це є чеснота, яка допомагає любові, ненависті, помагає гніву прийняти конкретні рішення. Але сама мужність без мудрості, вона
вона не може сама існувати. Чому? Бо мудрість, вона завжди перевіряти інформацію. Так само громадяни Росії, вони повинні перевіряти інформацію. Вони, вибачте, будь ласка, але наші канали кажуть правду. Це вже є, ну, не мудро, як мінімум. І це також є такий гріх проти Святого Духа, коли людина закрита на правду. Вона робиться така закам'яніла, що будь-який аргумент правди вона буде завжди сприймати, що це брехня. І навпаки, будь-яку брехню вона буде сприймати як правду. Це викривлення. І як вийти з цього стану замкнутості, я не знаю. Не готовий сказати на рахунок цього питання. Воно дуже складне і дуже, дуже багато залежить від самої людини і від суспільства. Гаразд. Що станом на сьогодні я, як християнка, як я маю нині жити? От в стані війни, в стані того, що відбувається в нашій країні. Як мені діяти? Яка має бути моя позиція? У вас дуже добре питання. Дуже добре. Вони конкретні. Вони стосуються не якогось там далекого космосу, а звичайного побуту людяної гідності. Якщо конкретно вас, як журналіста, це дуже просте питання. Не забувайте за своє покликання. Дуже гарно запитали Івана Хрестителя, що нам робити? До нього приходили різні люди. А він каже, ви живіть згідно свого покликання, згідно своєї професії, служіння. Як це відповісти? Бачите, я не можу вам сказати конкретно, але ви знаєте свою роботу набагато краще, ніж я. І кожен нині має займатися згідно, тим, де він є. Згідно своєї професії, згідно своєї совісті, не продавати свою совість за ті гроші. Людина, вона, насправді, коли вона живе совістю і живе своєю гідністю, вона, навпаки, вона буде щаслива і від своєї професії, і від того служіння, яке вона отримує. Бо здається, що на початку це важко. Так, на початку це важко. Але я би радив все одно, ви починаєте день, клікніть і перечисліть, що вас сьогодні чекає. Перечисліть всі ті зараз труднощі, які зараз у вас будуть. Бо є такі дні, які не знаю, ну, ми навіть не знаємо, як зараз сьогодні це зробити, як цим покерувати. А ви про це поговорите, попросіть благословення. І йдіть, і готуйтеся. Бог за вас не буде робити роботу. Але мусимо пам'ятати, що і за Бога ніхто не буде робити роботу. Це дуже важливо. Так само воїни. Робіть те, що від вас залежить. Ви краще знаєте свою роботу, ніж я. Вам треба просто нашого благословення, щоб ви з тверезим розумом і з добровільною такою волею не в гніві, не у тій помсті, але захищали тих людей, які є за вами. А від вас дуже багато залежить. І від нас теж дуже багато залежить наша підтримка, наша молитва, ну і так само наше волонтерство. Це наша спільна справа, це не є тільки ваша справа. Знаєте, ми сьогодні в редакції, я розповідала те, що ви на одній зі своїх проповідей розповідали, і чомусь мені це дуже-дуже запам'яталося. Можна сказати, що так звана байка, щось таке, це коли був конкурс на того, хто найшвидше вирубає ліс. І були там, нехай українці з Нідерландів, з Польщі, припустимо. І так вийшло, що умовно, що 6 годин без перестанку з Нідерландів і з Польщі люди рубали цей ліс. І були впевнені, що вони переможуть українця, бо той зупинявся щогодини на 10 хвилин. А потім, коли були результати, ви про це розповідали, все-таки переміг українець. І ті обурювалися і питали, чому ж так сталося. А він казав, кожну годину я зупинявся, аби гострити свою сокиру. І коли я думаю про те, що нині відбувається, тут можна з багато з чим порівняти ту сокиру і це гостріння. І з тим, що потрібно молитися, віддаватись Богу, мати якісь і тут перерви, і з тою мудрістю. І я дуже сподіваюся, що наша перемога буде в першу чергу через нашу мудрість, через нашу виваженість і через оті чесноти, про які ви сьогодні розповідали. Ну, мудрість ще потребує поміркованості. Бо чим мудріша людина, ми мусимо пам'ятати, тим буде інтелігентніша спокуса для неї. І вона мусить розрізнити, чи це насправді є мудрість, чи це є вигода. А поміркованість, вона ставить все на свої місця. І насправді моральні чесноти, вони потребують одна одної.
Вони так само, як віра, не може покладатися, не мати надії, вона потребує надії. Так само звершеності – це любові. А моральні чесноти, мудрість полягає на тому, що я шукаю справедливості. Але справедливість – це завдання дуже непросте. Я потребую відваги, тобто бути мужнім, прийняти ці речі щодо справедливості. Але поміркованість, вона їм допомагає розпізнати, знаєте, де є дійсно правдива мудрість, правдива справедливість і правдива хоробрість чи мужність. Бо героїзм, він нараз може бути теж викривлений. І ці чесноти, вони фактично між собою дуже тісно пов'язані. Вони як сестри, що вони, так ми пальці бачимо на руках, вони одне одного тільки доповнюють і бачать спільну справу. Тому більше маємо, і то Богу дякувати, що ці емоції в нас виходять, бо по них ми можемо будувати справжні чесноти. Дуже дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Знаєте, як служба закінчується, постійно співають «Боже Велике Єдиний, нам Україну храни». Звертаюся, щоб дійсно Бог нам зберіг Україну і за нами точно перемога через те, що з нами Бог. Я постійно це кажу. І Україна. І Україна. Дякую вам дуже. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Августин Запоточний, іеромонах Луцького екзархату Української греко-католицької церкви. Мене звати Наталка Коваль. Побачимось.